правова самоідентифікація закарпатців, тобто як я себе відчуваю в просторі права, в котрому я живу. Право, тобто державне, да, звичаєве, але і юридичне таке право. Ми в Закарпатті, мені так це бачить, що для нас взагалі чомусь якось ми так живемо, і нам постійно не вистачає тої норми, яку ми знаємо і в Європі. Правова громадянська норма. Для нас вона нібито завжди має бути, а завжди її не вистачає. Завжди її не вистачає. Тобто, я так інакше перефразую, закарпатець живе трішки Європою навіть в Україні. А в тому сенсі? Так. Дивіться, і тепер, як би могла Україна відкрити це, замітивши цю рису нашу? Тут важко розуміти, бо якщо ми говоримо про правове поле, то все-таки треба виходити з того, що тут, напевно, мають бути і працювати дві константи, незалежно від того, європейські вони, не європейські, просто дві. Є природні право людини, як такої, що вона є людина, бо є природні права, котрі мають бути захищені у правовому полі, і є, безумовно, її права як громадянина. Тобто ці дві основи не повинні бути порушені за жодних обставин, якщо громадянин, як людина, не порушує те правове поле, в рамках якого він проживає. Неважливо, чи це на Закарпатті, чи це, скажімо, в іншому регіоні, в Україні, чи це в Європі, в тій же такій. Ясна річ, що коли, скажімо, ми бачимо таке і родинні, і сімейні, і соціальні, і історичні, і культурні, і цивілізаційні, принаймні тривалий час, навіть не встигли до середини ХХ століття, це постійно, було пов'язано з Європою. Після 45-го року менше, але все рівно воно, як ми вже вияснили, воно нікуди не ділося, воно фактично не вдалося вимити оцей, скажімо, потяг все-таки до Європи більше, аніж потяг до Сходу. Разом із тим, все рівно ми, розумієте, залишаємося в цій, скажімо, дилемі, в цій проблемі, точніше, що закарпатець ментально розуміє, що в сусідній Угорщині, чи в сусідній Румунії, чи в сусідній Словаччині рівно пропорційно, скільки є представників різних етнічних меншин чи національних спільнот, рівно настільки держава їх підтримує і забезпечує як, знову ж таки, їхні природні права і їхні права громадян, своїх громадян, своїх країн. Тобто, мова йде про забезпечення повністю і мовне, і освітнє, і інституційне, і фінансове, і безумовно, кооптування в органи місцевої та державної влади. Тобто це бачимо повсюди. А в нашому ж випадку, напевно, це має на увазі якраз закарпатець, коли міркує себе в порівнянні з європейським правом чи нормами європейського права, як вони там забезпечуються, як вони працюють, і українському правовому полі. Коли вони тут декларуються начебто європейські, що поганого в тому, що у нас є, скажімо, Конституція одна із найдемократичніших у світі. Навпаки, це навпаки добре. Я взагалі кажу, що в основі української національної ідеї повинні бути не якісь, розумієте, речівки, не перетворення державного гімну у народну пісню, не в шлягер. Це державний гімн. Не перетворення державного прапора у якісь, розумієте, бутафорні вивіски чи розмальовки на заборах, на плотах, із такими ямами, з калюжами, розумієте, по всій державі. Так? Це є декларація про державний суверенітет для мене, це є Конституція України, безумовно, це акт про незалежність і це Конституція України. Ось три документи повинні бути в основі. Там чітко все прописано, якою є держава, якою вона мається залишати та держава, в тому числі я маю на увазі і нейтральною, позаблоковою, я це маю на увазі в тому числі так, як вона має ставитися до своїх громадян і до всіх громадян, в тому числі, котрі мають або віднесені до категорії національні меншини, як вона повинна себе позиціонувати в статті 34-35 по відношенню до церкви, що вона відокремлена, церква від неї, вона від неї. Тобто, але в даному випадку ми тут бачимо певну дискримінацію. Так? І ми у кожному, скажімо, у кожному законодавчому наративі можемо побачити певні, знаєте, такі різночитання. А ці якраз різночитання в українському законодавчому полі якраз, напевно, і є тими проблемами. Тому що державний чиновник чи громадський активіст, неважно якого він там розливу, вони собі дозволяють це у довільний спосіб трактувати. Ви розумієте цю статтю як громадянин України, такий же точно, як і ваш опонент, по одному, а він розуміє це по-іншому. Причому йдеться про одну ту саму статтю. Йдеться про один той самий закон. От цього різночитання, мені видається, отут у сусідів немає. Тобто ми говоримо про якісь чіткі норми, які абсолютно дають підстави, бути забезпеченим
і як людина, тобто згідно свого природнього права, і як громадянин, котрого шанує ця держава, забезпечуючи його мовні, освітні, національні, релігійні та інші інтереси. Але абсолютному такому, знаєте, русовському суспільному договорі. От держава і суспільство. От ми домовилися, ви поважаєте нас, ви слухняні громадяни, а ми шануємо ваші права, в тому числі і ваші природні права, як такої меншини, такої. От цього в Україні немає. Тут навпаки ми бачимо повну протилежність, тобто йде спроба уніфікації, так? Йде спроба такої, гетторізації в даному випадку, тобто нанесення такого одного суцільного наративу. Це все добре. Просто як історик тоді скажу, тоді назвіть підручники, шкільні підручники з історії, чи наративи, які ви пишете, не історію України, а історію українського народу. Тоді все стає ясно. Тому що у змісті насправді так і йдеться. От бере дитина закарпатська, да, от там, з любої школи, з-під Чопа, там, чи з-під Солотвина Ужгородського чи Солотвина Тячівського, бере і хоче прочитати щось про своїх однолітків там, у 7 класі чи у 8, котрі проживають на Донбасі, чи котрі проживають в Криму, чи котрі проживають в Поліссі, чи в Галичині. Ну, в Галичині тут можна прочитати. І він там майже нічого не бачить. Тому що це 75-80% наративу – це суцільний наратив Києво-Львівський або Надніпрянсько-Галицький, плюс з крапленнями козацтва, а все решта 10% на всі регіони.